наша чергова лабораторна присвячена використанню хмарних сервісів Microsoft Sway для створення електронної презентації. Метою цієї лабораторної є створення презентації курсу інформаційної системи технологій в інженерії. Отже, зайдемо до оглядача Microsoft Chrome, Google Chrome. Перейдемо та авторизуємось у хмарному офісі 365 та беремо із головного меню сервіс Microsoft Sway. Отже, це інтерфейс, який дозволяє нам створювати електронну презентацію, але ми використовуємося сайтом базовим Sway.com для того, щоб повністю інтерфейс був присвячений саме Microsoft Sway. Створення електронної презентації можливо почати з пустого шаблону, натиснувши на клавішу створення. Буде створено пустий шаблон, або ми можемо почняти з документа Word, PowerPoint або PDF. Інформація з цих документів буде додана в автоматичному режимі та слайдів електронної презентації. Після цього режиму конструктора ми можемо їх відкоригувати відповідним чином. При створенні у режиму ручному інтерфейс виглядає наступним чином. Додаються блоки до слайдів чи контейнерів електронної презентації у скороченому варіанті та при натисканні на оцей трикутник у розширеному варіанті. Тобто ці блоки мають у себе містити текстове наповнення або любой інтерактивний контент. Наприклад, якщо необхідно назвати якийсь елемент, ми маємо можливість вставити блок заголовку. Якщо потрібно додати інший контент, натискаємо до першого активного блоку на нижньої грані та обираємо значок плюса. Ми маємо додавати текстові елементи, це заголовок, який ми бачимо, або текст. Ми маємо можливість додавати мультимедіа, тобто зображення, відео, звукові та інші інтерактивні вставки із сайтів. Ми маємо можливість групувати модулі та блоки у вигляді блоків, які послідовно друг за другом містяться, у вигляді мережі, у вигляді елементів, які розбивають навпіл екран, у вигляді рядів карток, які ми маємо в інтерактивному режимі, можливості перемішувати, та у вигляді елементів слайд-шоу. Всі ці елементи доступні для додавання. По-перше, необхідно буде створити назву для нашої презентації. Це буде інформаційні системи технологій, в інженерії та таке інше. Але я маю ми маємо змогу також користатися готовими шаблонними елементами під різноманітними темами, тобто резюме, портфоліо, статті, доклади та інше. Та ми маємо можливість побачити вже готові елементи електронних презентацій для того, щоб побачити, яким чином можливо створювати і як виглядають ці електронні хмарні презентації. Отже, є презентація досить проста. У вертикальному режимі вона зроблена. Є презентації, які зроблені приблизно таким же чином. Є презентації, які зроблені у форматі слайд-шоу горизонтальному. Тобто не слайд-шоу, а
саме горизонтальному форматі. І є відповідні елементи, які зроблені у вигляді слайд-шоу. Отже, слайд-шоу я зараз не бачу, але мені подобається ось ця презентація, яка оглядає світові проблеми. Ми маємо блоки виїжджаючі та якісь інформаційні модулі. Наприклад, я хочу створити таку ж саму презентацію, яка має такий ж самий функціонал. Що ми маємо для цього зробити? Якщо ви бачите чиюсь презентацію у своїй, ви маєте можливість натиснути три крапки, відкривши в правому верхньому куті меню, та нажати пункт «Зберегти у якості шаблона». Отже, я назвав цей елемент «Шаблон для звиту» та натиснув кнопку створення. Протягом хвилини буде створена і додана в інтерфейс у розділ «Шаблони» цей елемент. Ми маємо змогу створювати шаблони на базі цього документа. Натискаємо створення шаблону, створення елемента на базі. Та натискаємо початок редагування. Буде відкрито відповідним чином інтерфейс для додавання. Наберемо нашу дисципліну. Скажемо, що це звіт. А якщо нам потрібно змінити деякі елементи, ми маємо скористуватись пунктом вставки. Наприклад, із пункту зображень наберемо пошуку на державній мові не працює, тому потрібно користуватись англійською або іншою мовою. Таким чином ми маємо простим перетягуванням змінити можливість цього зображення. Це зображення нам не потрібно. Ви виділяєте та видаляєте за необхідності зайві елементи. Отже, ми маємо назву нашу та маємо на першому елементі якесь фонове зображення, яке ви оберете. Ну, мабуть, більш яскраве зображення можливо використовувати. Наступний елемент містить навики, які ви отримані навички. Отже, ми маємо змогу звернутися до нашого сайту, до сайту університету, відкрити на дистанційній платформі курс наш
та відкрити робочу програму. Робоча програма нашої дисципліни містить навички. Ну, наприклад, ось один з навиків, який ми маємо змогу скопіювати та додати видаливши все зайве. Це перший пункт та інший пункт. Наступний навик, який ми отримали при вивчанні, та третій навик, який ми отримали при вивчанні цієї дисципліни. Виділимо ці елементи та скористаємось маркерами, наприклад, для форматування. Ми додамо, наприклад, ось таке зображення для яскравості та за допомогою кнопки побачимо, як це виглядає. Також ми відредагуємо наступні блоки. Наприклад, праця у MatCAD. Це блок, який є наявним у цьому елементі. Ми маємо змогу додати або змінити за необхідності цей модуль. Ми додаємо, наприклад, сітку. До сітки ми маємо завантажити, наприклад, скрини наших лабораторних робіт, які ми використовували, які ми відпрацьовували у MatCAD. Отже, як це зробити? Отже, відкриємо нашу лабораторну у MatCAD. Наприклад, ось цю. Це перша наша лабораторна. Зробимо скрин екрану, Alt Print Screen натиснувши. Відкриємо Microsoft Paint, додамо цей скрин, збережемо в якості зображення JPEG 0.1, відкриємо наступну лабораторну у MatCAD, зробимо скрин, додамо до Paint, збережемо якості документа 0.2 JPEG, відкриємо наступну лабораторну, додамо скрин до Paint та збережемо в якості третього зображення. Закриємо всі елементи та MatCAD. Після цього оберемо наш пристрій та завантажимо відповідно ці три елементи. Трохи зачекаємо, поки вони додадуться до хмарного сервісу. Отже, після цього змістимо їх до пункту сіть. Переглянемо, як це буде працювати. Ось таким чином
нас буде додано варіанти праці із маткадом, який ми виконували. У цю картку текстову ми маємо змогу із робочої програми, наприклад, додати ту частину, яка відповідає нашим лабораторним. Видалимо все зайве і додамо опис лабораторних робіт. Отже, праця у MatCAD. Наступний блок – це праця з електронними таблицями. Та текстовими документами. Таким же самим чином, будь ласка, зробіть скрини ваших завдань з Excel. Та після цього додайте їх у відповідні блоки з інтернету та з баз даних Access. Таким чином налаштуйте ось цю презентацію, таким чином, яким ви бажаєте її налаштувати. Отже, у режимі конструктора ви маєте можливість після цього налаштувати за потреби стилі. У стилях вкажіть, яким чином буде працювати ваша електронна презентація, тобто вертикальна вона буде чи горизонтальна. Або за потреби має бути працювання по типу слайдів Microsoft PowerPoint, наприклад. Ви маєте можливість надати стилів тексту та загальному зовнішньому вигляду за допомогою конструктора. Отже, після цього розшарте вашу презентацію. Та цей лінк покладіть у текстовому файлі до вашої теки Microsoft в Microsoft Teams. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.